врятувати небо і землю. Багато разів дитинці поляки врятували. І прийшов час на цій американській землі, що сестра була разом зі мною. Велика радість. Я їй бажаю все найкращого здоров'я, щоб вона не полінувалася. І всім родинам, і ще моїм братам, які певно, що вони полядують. Будь ласка. Не бойся, не бойся.